Референдум щодо Трампа. США сьогодні відбуваються так звані проміжні парламентські вибори. І хоча імені американського президента у бюлетенях немає, вся країна сприймає це голосування як спосіб підтримати політику Трампа або навпаки сказати йому ні. Мій колега Дмитро Новченко стежить за подіями у ключовому штаті Флориді. Майамі-Біч прокидається рано. О 7-й, щойно відчинили двері, перші виборці прийшли на дільницю. Бюлетень довгий, 5 аркушів тексту з обох боків, тож, аби заповнити його, треба час. Те, як відбуваються американські вибори, дуже сильно відрізняється від того, до чого ми в Україні звикли. Ну, по-перше, немає правил обов'язкових для всієї держави, їх самі штати встановлюють. По-друге, і журналісти, і міжнародні спостерігачі мають обов'язково бути на відстані 75 кроків від виборчої дільниці, так як ми зараз. Ці кроки треба відрахувати. Ну і по-третє, черги – це скоріше виключення, адже виборчі комісії заздалегідь розсилають бюлетені, не повірите, поштою, факсом і електронною поштою. Їх можна заповнити, повернути в комісії, і твій голос врахують. До того, що сьогодні відбувається у Флориді та інших штатах, які традиційно не мають фаворита і визначатимуться в останній день, увага всієї країни прикута. Адже, по-перше, саме вони фактично визначають переможців, а по-друге, соціологи давно помітили феномен. Підсумки голосування саме тут, у сонячному штаті, завжди майже повністю збігаються із тим, як країна в цілому проголосує. З розмов розуміємо, думки виборців тут розділилися. Я ніколи не голосувала за Трампа і за жодного республіканця ніколи не проголосую, адже країна котиться в безодню. Ми всьому світу і надсилаємо негативні меседжі. Це більше не Америка, яку ми знали. Тільки команда, яка при владі, може дати нам стабільність. Моє серце з ними. Хай лишаються, не треба нам ніяких змін. Кандидати в Конгрес та в губернатори від демократів і республіканців поки що йдуть пліч-о-пліч. У підсумку розрив буде щонайбільше 1%. Та навіть якщо ці невеликі відсотки відійдуть демократам, то отримавши більшість у нижній палаті Конгресу, вони серйозно шкодитимуть команді Трампа. Проте оточення глави держави все ж сподівається на диво, розповіла нам близька до Трампа людина Рік Скотт. Демократи тільки й вміють, що говорити. Промови красиві, а реальних дій не буде. Ось чому ми обов'язково переможемо, утримавши Конгрес. Я в цьому впевнений. Кампанія була скандальною, тож і однопартійцям Трампа, і його противникам за цей період вдалося розкачати своїх виборців. У таких штатах, як Флорида, люди традиційно дуже активно голосують під час президентських виборів, страсті просто вирують, але на наступних виборах парламентських вони зазвичай лишаються вдома. І лише зараз співробітники виборчих комісій кажуть нам, що явка має бути рекордною – до 60%. Перші результати оголосять вже о 7-й вечора, а далі до самого ранку рахуватимуть голоси, які і вирішать, зміниться курс країни чи ні. З Флориди Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».